Медицина Коломийщини працює у штатному режимі. Відповідно до наказу Департаменту охорони здоров'я, медзаклади віднесені до третього рівня надання медичної допомоги. Це означає, що їхня основна робота – це ведення амбулаторного прийому, а у разі необхідності – надання медичної допомоги легко пораненим. До цього медицина Коломийщини готова, запевнив медичний директор районної первинки Микола Стефак. Згідно наказу Департаменту охорони здоров'я нашого, ми віднесені у третій рівень надання медичної допомоги. Що це означає? Це наша основна робота – ведення амбулаторного прийому. Амбулаторний прийом проводиться як і наших жителів, тепер всі наші жителі району, так і внутрішньопереміщених, як дорослих, так і дітей. А також третій рівень означає це надання, не дай Бог, при виникненні цього надання медичної допомоги легко пораненим. Ми до цього готові, у нас сформовані аптечки, як і з волонтерською допомогою, так і те, що ми закуповували на наші потреби, на невідкладні стани. Багато в цьому плані лікарі, і не тільки лікарі, вся медицина, амбулаторії, фельдшерсько-акушерських пунктів було і задіюється далі до розкладання, формування таких медичних аптечок, як і для наших, потреб, так і для потреб бійців, які воюють зараз за Україну. Всім без виключення проводиться виписування при потребі, які люди попадають у цей розділ, доступні ліки. Ми забезпечуємо як електронними рецептами, якщо у випадку зв'язку з воєнними діями неможливо виписати і провести електронний рецепт, виписуємо паперові рецепти. Скільки знаю, забезпечені зараз аптеки наші інсулінами, як і для людей місцевих, так і для внутрішньопереміщених. Вже вони звертаються на протязі останніх днів в нашій амбулаторії, лікарі з ними працюють, виписують, і наразі ніяких проблемних питань нема. Також забезпечуємо ми і по паліативній терапії, є наркотичні середники, є в нас онкохворі, яким ми надаємо цю паліативну допомогу, виписуючи наркотичні середники. Продовжується життя, продовжується в тій чи іншій мірі, звичайно, що тепер у меншій мірі, бо люди бояться, але все рівно є, які хочуть і щепитися, як ковідною вакциною, так і для рутинної вакцинації, тобто для діток. Ми маємо CoronaVac і Pfizer, працюють тільки пункти щеплення, тобто у кожній амбулаторії ми замовляємо згідно потреби дану вакцину, бо вона має термін розморозки, і люди приходять не тільки наші, приходять і внутрішньопереміщені, які бажають зробити чи першу, чи другу, чи вже навіть бустерну вакцину. З діточками приходять з інших областей, які переїхали до нас, теж планують і хочуть, і щепляться дитячими вакцинами згідно календаря щеплення. Кожна амбулаторія забезпечена транспортним засобом. У нас нові машини Duster. Пальним наші автомобілі, які обслуговують амбулаторії, забезпечені.